З 13 січня будьте готові платити більше за проїзд у трамваях та тролейбусах. Відтепер квиток у водія коштуватиме 7 гривень. На зупинках громадського транспорту – 6, а місячний абонемент залишився без змін – 160 гривень на місяць. Рішення про здорожчання проїзду в електротранспорті одноголосно підтримали чиновники міської ради на засіданні виконкому. Хоча ще в листопаді 2019 року громадські слухання щодо цього питання ледь не зірвалися. Тоді активісти і львів'яни кричали «ганьба» чиновникам мерії і були категоричні у піднятті ціни. Тим транспортом користуються соціально незахищені люди. І якщо підняти, це взагалі вдарить по кишені людей. У нас мінімальна зарплата, от отримують мешканці, по 3800. Звідки вони взяли середньо 10 тисяч, і щоб підняти такі ціни? Нині ж ціну за проїзд у трамваях і тролейбусах підняли з 5 до 7 гривень. Стільки доведеться викласти з кишені, якщо купувати квиток у водія. Якщо ж заздалегідь придбати його в точках розповсюдження чи через смартфон, вийде дешевше на гривню. На сьогодні ми вже облаштували близько 600, ну та не близько, 600 терміналів EasyPay, які приймають оплату за квитки. Ну і десь порядка 50, трошки більше ніж 50 точок роздрібного продажу квитків безпосередньо доступно львів'янам для придбання квитків. Ми вирішили перевірити, наскільки доступно придбати квитки у терміналах, які мають бути розташовані на зупинках громадського транспорту. За точку відправлення взяли місце, куди часто прибувають туристи – аеропорт Данила Галицького. Справжнім випробуванням для туристів, які приїжджають в аеропорт імені Данила Галицького, є добратися до центру. Тут є електротранспорт, але от де придбати квитки і скільки вони коштують для туристів – це справжня загадка. Якщо погуглити, то є інформація. Ну так як ми не гуглили на даний момент, то поки що не знаю. Підійшли до цього автобуса, він не їде, куди нам потрібно. Кажуть, йти на наступний. Було б добре якусь інформаційну стійку, це б не помішало. Відсутність інформації про рух електротранспорту і терміналів для придбання квитка є проблемою не лише на зупинці біля аеропорту. В таких випадках пасажиру залишається купувати у водія або через банківський додаток. Нововведення мерії до вподоби, але не усім водіям електротранспорту. У них є свої аргументи. Кажуть, що, та якби, що ми наварюємо, бо людям то тяжко довести, що... Так постановили вищеними. Краще б взагалі забрали ті квитки, зробили б електронні, як вони планують. Здорожчання ціни пасажири електротранспорту сприймають скептично. Кажуть, нова вартість проїзду має зростати разом із якістю. Підняття, ну, якщо воно неминуче, хоча в принципі я не бачу підстав. Енергоносії дешевшою, чому має дорожчати? Яка причина? Повинні аргументувати, довести факт, що дійсно потрібно підносити ціни на проїзд. Кром би якість мала покращити, тому що тариф росте, а нічого не міняється. Готові платити? А його нема? Ну, якщо прийдеться готові, треба їхати, таксі дорожче коштує. У мерії обіцяють, що підвищення тарифів дозволить підняти якість проїзду і оновити рухомий склад трамваїв та тролейбусів. Назар Мільневич, Іван Мазуренко, телеканал НТА.